Будівельна галузь нині переживає не кращі часи. Економічні негаразди не дозволяють говорити про досягнення, наприклад, введення в експлуатацію великої за кількістю чи площею об'єктів. Проте до професійного свята працівники галузі підійшли, маючи серйозний потенціал та перспективи розвитку. Будівельна галузь Житомирської області має безпосередні перспективи. Оскільки друге півріччя, як завжди, починаються бюджетні капітальні вкладення, які забезпечать зростання будівельного обсягу виконаних робіт, а також виробництво будівельних матеріалів в області. На сьогоднішній день також забезпечить зростання будівельного комплексу області, завершення будівництва багатоповерхових будинків, які на сьогодні будуються в області. Серед тих, хто цього дня отримав почесні грамоти та подяки, люди, які віддали галузі будівництва половину свого життя. Їх сьогодні надзвичайно турбує молода зміна, тобто питання, пов'язані із можливістю здобуття будівельних професій на базі профтехучилищ області. Працюють у нас 7 професійно-технічних училищ, які щорічно випускають від 100 до 200 професійних будівельників робітничої професії. Хочу сказати і звернутися з проханням, треба підтримати ці училища, тому що зараз якісь там реформи намічаються, щоб ми їх змогли зберегти, училища, щоб ми могли зберегти ті робітничі кадри, які щорічно йдуть в будівництво. Нині неможливо собі уявити селище чи місто, які б не будувалися чи не ремонтувалися. Тому професія будівельника завжди у пошані. Окрім того, варто відзначити, що саме галузь будівництва є однією із головних індикаторів стабільності економіки України.